Хмельничанин Олег Маловічко прийшов відпочити на Хмельницький міський пляж з 4-річною донькою Софійкою. Чоловік каже, за годину встигають скупатися разів 5. Кожного разу не більше 5 хвилин. Я тільки приспособлююся до води. Дитина взагалі раніше боялася купатися, зараз полюбила. І з водички так 5 хвилин і виходимо, трошки погріємося знову. Олександр Морозов каже, на пляж прийшов вдруге за літо. Раз в півгодини. Зараз тільки що прийшов, вийшли, поплавали трошки, вийшов з води. Почне припекати, знову підемо воду. Водолаз Олександр Ширинкарук на Хмельницькому пляжі слідкує за безпекою на воді. Говорить, про перевищення допустимих норм кишкової палички у воді Південного Бугу цього купального сезону не чув. І відповідних табличок у зоні відпочинку не встановлювали. Там є застережна табличка, межа пляжу, тобто де дозволено купатися, не запливати за буйки. Наша основна задача – попереджати нещасні випадки. Тобто, щоб не запливали. Дивіться, в основному за дітьми, тому що багато дітей дуже приходять без батьків, тобто без нагляду. Там табличка, що заборонено вигул собак, а там далі є межа пляжу і інструкція. Ну, інструкція тільки у нас на рятувальній станції. Про те, що частина офіційних пляжів області, зокрема і Хмельницький, мають перевищення допустимих показників кишкової палички у воді, з'ясували фахівці Хмельницького обласного центру по контролю та профілактиці хвороб. Розповіла на брифінгу днем раніше заступниця директора центру Наталія Ткачук. Цей показник є індикатором забруднення, а не може стати приводом закрити пляж. Саме цей показник. Якщо до цього будуть приєднуватись інші показники, звичайно, тоді вже мова може стояти про те, що пляж необхідно закрити. Це перевищення є безпечним для тих, що купаються. Якщо будуть ті, що купаються, дотримуватися всіх правил. Не пити воду, не ниряти, не мити там нічого. Завідуюча відділенням для лікування дорослих хворих Хмельницької інфекційної лікарні Інна Гвоздовська пояснює, що лактопозитивна кишкова паличка у воді при перевищенні допустимого рівня більше 10 тисяч може викликати кишкову інфекцію у відпочиваючих. Особливо це стосується малечі. Лактозопозитивна кишкова паличка при потраплянні у шлунково-кишковий тракт людини може викликати гострі кишкові інфекції. З метою недопущення виникнення отаких масових інфекційних захворювань під час відпочинку необхідно здійснити обмежувані заходи щодо купання на цьому пляжі і встановити табличку «Купати заборонено по бактеріологічним показникам». Хмельницькому доглядає міський пляж, комунальне підприємство «Парки і сквери» міста Хмельницького. Тимчасово виконуючий обов'язки директора підприємства Тарас Панасюк каже, сьогодні отримали результати додаткового лабораторного підтвердження проб води. 12 липня комунальне підприємство «Парки і сквери» замовило повторний аналіз води. І сьогодні зранку були результати, що вода відповідає нормам в річці Південний Буг. Пляж відкритий, заборонено купання немає. Результати досліджень, які ми щойно отримали на сьогодні, відповідають гігієнічним нормативам. Обмежень купання і використання пляжу немає. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.